Катерина вже більше 2 років – власниця собаки породи Джек Рассел Тер'єр на прізвисько Лоліта. Хотіла собі завести маленького друга, тому на початку в притулок ходили, хотіла взяти якусь собаку, але потім якось так вийшло, що ми з чоловіком скинули один одному посилання саме на неї і так вирішили, що це, мабуть, доля, і обрали саме її. Власниця розказує, улюблениця вирізняється активністю та інколи шкодить. Шкоднічала, там трошки погризла, да? Туфлі мої, ще там щось. Ну, а в цілому це собака така в нас для душі. Один із відомих представників породи – пес Патрон – став зіркою під час широкомасштабної війни. Завдяки його популярності зараз Джек Рассел Тер'єри користуються великим попитом серед українців. Є зіркові родичі Патрона і в Кропивницькому розпліднику, який спеціалізується на даній породі більше 16 років. Нині тут майже 500 собак, серед них є і титуловані чемпіони. Оля, ні. Ай, молодець. Це Поля. Полі десь 5 років. Інтерчемпіон вона. В неї дуже багато титулів. Це, мабуть, одна з найперших джек-раселів з гладким типом шерсті, який добув такий титул в Україні. Джек-расел-тер'єр вирізняється активністю. Це добродушна і ласкава тварина, дружньо налаштована до дітей. Джек-расел-тер'єр, можна його назвати універсальним солдатом. Тому що це і мисливець, а також це дуже гарний компаньйон, і вони невеликого розміру. Така собака, котра буде за любий кіпіш з тобою йти гуляти, але коли ти скажеш, ну такий, ні, сьогодні ми будемо вдома, і він такий, ну ок, ми будемо вдома. Попри таку універсальність породи, експерти радять відповідально ставитись до купівлі тварини. Треба дивитись на розплідник, треба дивитись на як цуценята вирощуються, як виглядає цуценя, тому що ну, це все одно візуально це видно. Тож треба також дивитися, щоб батьки були з тестами на здоров'я. Катерина тим часом про своє рішення обрати Джек Рассела не жалкує, адже Лоліта вже давно стала повноцінним членом родини жінки. Вона у нас спить як. Спить на ліжку під ковдрою. Угу. Така вона захисниця. Вона хоч і боїться, але буде до останнього от, гавкати, стояти на своєму. А дома геть спокійна, любляча собака. Не дивлячись на популярність песиків, коштують цуценята джек-расселів немало. Ціни починаються від 200 і можуть сягати більше 1500 доларів. Олексій Меркулов, Юрій Карапалов, телевізійні новини CBN.